коли появився термін Порошенка, президента, армія, віра, мова, то до мене виникло одне питання. Віра яка? Від кожного віра своя. Сьогодні нав'язувати віру, сьогодні нав'язувати в кожний історичний період. Нав'язування віри виливалося в криваві зіткнення, військові або конфлікти. Тому що, так, психологія людська так побудована, людина вірить в щось, вона привикла вірити. Тепер їй нав'язують іншу віру. Но був вже один конфлікт, коли греко-католики вийшли з підпілля, питання церков, питання чи храм, чи не храм, слава Богу, тут більш-менш мирно ці питання порішали. Я десь теж займався цим питанням, коли я 2 священників зібрав, кажу, хлопці, давайте ви в цій церкві служіть почергово і багатьох таких, і все, питання більш-менш. Але конфлікти були на Галичині, в других, де кроваві конфлікти були. І потім знову тепер Порошенко знову фактично спровокував ту саму ситуацію – створення Православної церкви України. І найпростіше було Порошенку рішити ці питання на рівні, скажімо так, керівництва Української церкви, Московського патріархату на державному рівні. Це Православна церква України з'явилася. Чи є вона Православна церква України, це хай це розбирають юристи і так далі. Хоча це не є канонічна церква, в тому розумінні, як я це розумів, якщо її створили, це вже ви як це розумієте краще. Я про інше. Коли я дивлюся на деяких епіскопів, так званих епіскопів, на деяких хлопців, думаю, невже ви можете служити Богу? Невже ви вірите в те, що ви говорите? Як може бути віра без щирості? Це не віра, це щось друге. І тому добре, що сьогодні порозумілися на рівні області, державної греко-католики, порозумілися з православними, мирно, щиро живуть. Згадаю один такий епізод, це, я його не знав, це просто учасник мої батьки. Це в селі Червіньово, коли в 44-му році зупинився ешелон на Ужку, де були російські діти, командирів, яких везли в концтабір на знищення. І угорський офіцер приїхав в Червіньово, там отець Карбованець, вони це знали колись, це засновник монастиря Домбоківського. І він йому запропонував, що дітей якось звідти, голодні діти, ніхто їх не кормив. І от тих дітей ночі в грузовиках возли в Червіньово. Вони всі розійшли по хатах. І отець Карбованець був православний. А в селі переважна більшість це були греко-католики. І ніхто не ділив ніколи. Мій батько був греко-католицьким дяком, і з карбованцем все цим борував, і сусіди, і другі. Ніхто в ті часи не ділився. Православні не мали підтримки держави, тому не були, як правило, бідніші, і тому більше, яка підтримки було. Але в цих питаннях, кажуть, не було. Хоча, розумієте, що саме цікаве, що у підручнику з історії згадують чехословацький період, як період, де держава у справі церкви не втручалася. Це так написано в підручнику, це мало було не так. Тому що греко-католицькі священники отримали зарплату, державну зарплату,